Із велетенської фури одразу до центру «Я Маріуполь». Міжнародна організація з міграції привезла родинам переселенців у Вінниці 1175 гігієнічних наборів. На спільне розвантаження та складування пакунків стала сильна половина маріупольців. Потреба дуже велика. Наші набори, вони є сімейними, тобто вони розраховані на 3 особи. Ми намагалися покрити якомога більше потреб маріупольців. Також ми включили в нашу допомогу дитячі підгузки, що є завжди дуже затребуваним товаром для молодих мам. Окрім того, що пакунки сімейні, вони ще й розраховані так, аби впродовж 3 місяців родинам не потрібно було докуповувати засоби гігієни, бо тих, що є, має вистачити. 6 кілограмів, пральний порошок, далі туалетний папір, що тут є, дитячий крем, паста, санітайзери, зубні щітки. Це комплекти мила туалетного. Дізнавшись, що набори вже у центрі, прийшла отримувати свій переселенка Зоя Філіпова. Із родиною у 5 чоловік. Вони із Маріуполя вибирались на потрощеній автівці, котра на півдорозі зламалась. Ми виїхали 18 березня, через 2 дні після того, як бомбардували наш театр. Ми розташовувалися неподалік. І ми виїхали до обіду, а після обіду і той будинок теж щез з лиця землі. Перебралися до Бердянська, але Бердянськ, на наш подив, уже був з білими пов'язками, стояли ті пости, але потім було Запоріжжя, отам ми вже, знаєте, після Васильівки вдихнули воздух, всі заплакали в машині, коли побачили перший український блокпост. Це, мабуть, у всіх таке. Вінниця для жінки стала другим домом, де її огорнули турботою. Щиро вдячна. Ви знаєте, ця забота, вона нас надихає жити далі. От у нас поет колись сказав, чуття єдиної родини. От ми зараз єдині і тому віримо в перемогу. Я вам щиро вдячна. Гігієнічні набори сформували саме на запит центру «Я Маріуполь». Нині тут на обліку перебуває понад 3,5 тисячі жителів розбомбленого міста. Ми дуже плідно і гарно спрацювали з представниками міжнародної організації міграції і отримали велику партію наборів гігієнічного напрямку. Тут є і набори для людей, які маломобільні, які є лежачими. Для людей з інвалідністю та маломобільних переселенців набори складаються із кількох частин, аби його зручніше було забрати. Така доглядова гігієна, зокрема від пролежнів, в аптеках дороговартісна, тож не всі можуть її собі дозволити. Особливі набори по догляду за лежачими людьми – це дуже потрібні хороші набори, які включають в тому числі гігієну, яка не потребує змивання. Тобто це і мило, і спеціальні креми, які не потребують змивання, і підгузки, і так. Також пелюшки. Та й звичайна гігієна – то суттєва підтримка для людей, котрі через війну втратили житло, роботу, заощадження. Гігієнічні набори дуже важливі, тому що ми звикли до якогось комфорту, до певних умов, ми, звичайно, звикли. І тому гігієнічний набор дуже важливий. Ми вдячні міжнародним організаціям, які нам співчувають і допомагають. І я думаю, що ми обов'язково будемо в українському Маріуполі. Я працювала в школі українській і дуже сподіваюся повернутися і співати українських пісень з дітьми. Від початку повномасштабного вторгнення міжнародна організація з міграції надає всебічну допомогу переселенцям, котрі знайшли прихисток на Вінниччині. На вантаж з гігієною для маріупольців закордонні донори витратили понад 4 мільйони гривень.